Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк. Ми починаємо. Видатна американська співачка Мадонна напередодні відіграла концерт у Лондоні в рамках свого світового турне. Просто зі сцени вона підтримала Україну. Зокрема, відомо, що виконавиця підняла синьо-жовтий стяг під час виконання композиції «Don't cry for me, Argentina». Свою чергу глядачі гучно аплодували виконавиці. Зазначимо 14 жовтня на стадіоні, «The O2 Arena» відбувся перший концерт артистки в рамках сі. Вітового турне на честь 40-річчя її музичної кар'єри під назвою Celebration. зірка. Виконала понад 40 своїх найпопулярніших треків, серед яких також прозвучали і Don't Cry For Me Аргентина. Під час виконання цього треку артистка тримала український стяг. Шанувальники підтримували співачку вигуками та гучними оплесками. На що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Нагадаємо, що спочатку повномасштабного та нищівного вторгнення Росії на територію України співачка відразу Разу стала на бік України, крім того, Мадонна закликала людей допомагати українцям, зокрема, надсилати гуманітарну допомогу. Вона підтримує президента України і навіть опублікувала відео, де показала наслідки російського вторгнення. Безглузде та жадібне вторгнення Росії в Україну повинна зупинитися. Будь ласка, надійшліть гуманітарну допомогу, щоб допомогти мільйонам громадян України, життя яких постраждало від цієї кризи. Путін порушив усі чинні угоди про права людини. Наголосила виконавиця. А уже у березні минулого року міжнародний ретейлер DressX вирішив віддячити знаменитостям, які підтримали Україну. Так, Мадонна постала у віртуальній синьо-жовтій сукні з колекції Support Ukraine. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.